Закритою для проїзду буде ще одна вулиця. У понеділок перекриють рух на Шотару-Ставелі, а саме на ділянці від вулиці Зеленої до площі Петрушевича. Адже проїжджу частину цих артерій міста капітально ремонтуватимуть. Об'їзд дороги відбуватиметься за розробленою тимчасовою схемою організації дорожнього руху, а саме від вулиці Зеленої слід виїхати на площу Петрушевича і звідти потрапити на Стрийську. Відновити рух на Шотару-Ставелі обіцяють до 27 серпня.